Іноді там є певні натяки про те, що були не лише влучання, але й загоряння і знищення резервуарів. В цьому випадку він констатує, що було 2 вибухи, але каже, що загоряння палива це не викликало. Що ж, тут перевірити складно, будемо чекати, можливо, оновлення інформації по Ростовській області, але фіксуємо, що безпілотники долетіли і атакували цю нафтобазу. Про наслідки будемо говорити згодом, коли будуть вони підтверджені, зрештою. Ну і відомо також, що вчора надвечір горіла електропідстанція ФСБ, військової частини ФСБ, якраз у Підмосков'ї. Ми тут якраз бачимо кадри цієї пожежі, і тут йде мова не про влучання дрона, а про якусь диверсію і, можливо, підпал. Це виглядає дійсно на таку невеличку електропідстанцію трансформаторного типу, але цікаво, що розташована вона і живить саме військову частину ФСБ і завод із виробництва військового обладнання у Балашиці біля Москви. І вчора офіційно повідомляли про цю пожежу і російські ДСНСники, і голова цього міста підмосковного. Кажуть, що ймовірною причиною справді може стати підпал. Таку версію розглядають, як і коротке замикання та якісь технічні причини цього загоряння. А от пишуть про те, що якраз місцеві чиновники, про те, що це загоряння, цю пожежу їм вдалося доволі оперативно локалізувати і ліквідувати. Потім вже почали з'являтися також повідомлення про те, на якому об'єкті розташована, або біля якого об'єкту ця електропідстанція і постачає електроенергію. Вона саме на місцевий завод «Прогрес». На території цього заводу розташована військова частина ФСБ Російської Федерації 35533. І ця військова частина входить до складу науково-технічної служби ФСБ. Цей центр займається розробкою, виробництвом і тестуванням електронних носіїв різних програм для військового комплексу Росії і для цивільних підприємств. І писали, що раніше, зокрема, там у 2012 році співробітниками ФБР було припинено нелегальні закупівлі мікроелектроніки у США, кінцевим покупцем якої був саме цей науково-дослідницький інститут, центр, який перебуває в відомстві ФСБ, і, зокрема, на цю військову частину ту електроніку закуповували, передавали, аби вони там, свої розробки російські здійснювали із застосуванням західних компонентів. Отже, хтось, очевидно, постарався знеструмити цю військову частину і цей завод. Не знаємо, наскільки серйозні пошкодження електропідстанції, наскільки довго без світла сидітимуть. Ймовірно, будуть максимально швидко перекидати, що називається, лінію живлення і продовжувати свою роботу. Зараз для Росії цей напрямок роботи, скажімо так, мікроелектроніка у військово-промисловому комплексі, він є стратегічно важливим, надзвичайно важливим. Ну і додамо, що в Білгороді теж продовжували лунати вибухи минулої доби. Є звідти кадри пожеж, зокрема, от селищі Дубове чи Дубове. Після атаки горів житловий будинок. Це біля Білгорода розташований населений пункт. І от ми, власне, спостерігаємо, бачимо, що десь там відбулося влучання. Складно сказати про його причину. Бачимо, що пожежники їдуть, але подібні картинки з Білгорода і передмістя цього міста російського з'являються регулярно, постійно, і от вони пов'язані, зокрема, із тим, що і російські бомби, і ракети не дуже влучно падають, летять під час запусків у бік України, і часто падають і на Білгород, де, наприклад, на вулиці Щорса у неділю знищили цілий під'їзд 10-поверхового будинку російською бомбою. В цьому випадку не виключаємо також падіння уламків російських якихось ракет, систем ППО, або ж невдалу їхню роботу у небі, що спричинило падіння уламків і загоряння. Про постраждалих у Дубовому нічого не відомо, але бачимо, що цей будинок, зокрема, згорів вщент.